Протягом доби російська армія обстрілювала Очаківську громаду. Віталій Кім пояснив, чому Миколаївська область серед лідерів щодо незадовільного стану укриттів. Вперше з початку повномасштабного вторгнення в Миколаєві відбувся турнір з самбо. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, армія Російської Федерації протягом доби 25 червня тричі обстрілювала Очаківську громаду. Так, о 7.59 та 8.05 внаслідок обстрілів виникла пожежа у приватному секторі. Вогонь гасили підрозділи ДСНС. О 10.12 російські військові артилерію обстріляли акваторію міста. Поранених немає. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Начальник Миколаївської військової адміністрації Віталій Кім в ефірі загальнонаціонального марафону розповів, чому регіон серед гірших за станом укриттів. За словами Віталія Кіма, 69% приміщень у незадовільному стані знаходиться у Миколаєві. Здебільшого це підвали, списані ЖЕКами 5 років тому. Через повномасштабне вторгнення їх почали використовувати в якості укриттів. Ці підвали не облаштовані для подібних цілей, не підлягають відновленню, але в списки укриттів все ж потрапили. Віталій Кім причетних до складання списків міських посадовців не називає, але пообіцяв, що вони понесуть відповідальність. Вінок! Постріл! Тут 120-ки не потребують особливих умов зберігання, адже довго не затримуються, говорить Олексій із псевдорозвідник. Боєць із Первомайська, що на Миколаївщині, розповідає, його робота – підготувати та подати міну. У підрозділі чоловік майже рік. Воно якось уже на автоматі все робиться. Навіть не потрібно говорити, що мені робити. Я знаю, сказали номер міни, яка я подаю, який заряд, все закинули в вогонь. Олексій – псевдооператор, розповідає, зброя підрозділу – міномет, завдання якого – ураження живої сили ворога, легкоброньованої техніки, польових фортифікаційних укріплень та підтримка піхоти. Міномет є однією з самих примітивних, але самих ефективних засобів вогневого ураження живої сили противника. Єдиний мінус, що екіпажі треба готувати досить довго, тобто навчитися стріляти з міномету – це все ж таки робота більш розумова, ніж фізична. Тобто, просто знати, що там ворог, і просто стрельнути – ні. Тому що ми приймаємо координати, після чого ми їх обраховуємо, враховуючи умовні, тобто, якісь коливання і все тому подібне. І наша задача – зробити це якомога швидше. Тобто у нас виходить, можу похвастатись, від прийняття цілі до вже, так сказати, прильоту по ворогу проходить 2,5-2 хвилини. На нас прийшла кошечка. Це теж мінометна кошка, вона допомагає зараз підкопувати плитку. Все добре. Найчастіше мінометники працюють із піхотою, розповідає оператор. На жаль, щоб артилерія супроводжувала постійно піхоту, це неможливо. А якраз міномети, вони для цього і є. Тобто, ми куди йде піхота, туди ми. Тобто, ми ходимо за ними хвостиком. Звичайно, що найбільший тягар цієї війни бере на себе піхота. І ми також. Тому що ми постійно з ними, ми постійно їх прикриваємо. Тому зброя ця необхідна. Вона все-таки, в неї 120-мм міна. Вага її приблизно, в середньому, 16 кг. І суцільне ураження осколкове близько 150 метрів. Тобто чесати посадки, руйнувати бліндажі, окопи і все тому подібне, це досить ефективно. Для того, перед тим, щоб наша піхота туди зайшла, або щоб ми могли відбити якусь свою частину території, щоб туди гарненько пропрацювати міномет. Аби мінометники ефективніше робили свою справу, необхідно ще більше снарядів, говорить командир взводу ЗЕВС. Ситуація тяжка, доволі така тяжка, до того моменту, поки ми билися в самому Бахмуті, то ми більш були в обороні. Зараз ситуація трохи помінялася і починаємо потрошку відбивати назад свої позиції, свої території. Побільше снарядів – це саме основне. І все. І я буду думаю, все буде добре. І це не тільки у нас, а й врешті всіх старших наших братів, старшої артилерії.
Валентина Гурова, Суспільне новини, Донеччина. Командир центру комплектування ставить робочі задачі підлеглим. Сьогодні військові відпрацьовуватимуть адресне оповіщення військовозобов'язаних громадян. Кубі дають повістки, які він з напарником розвозитиме в кількох населених пунктах Баштанського району. Громадяни реагують по-різному. В основному малий процент, що реагує тихо, мирно і спокійно. В основному всі з якоюсь недовірою, якоюсь агресією. Як кажуть, мало хто хоче, допустимо, піти служити. За словами Дмитра, повістки рвуть, викидають, просто відмовляються брати. Багато на населення впливає оце соцсеті. Тіктоки, ютуби, фейсбуки, це все їм впливають, як кажуть, в уші пропагандистські настрої, і люди з якоюсь злобою до цього всього відносяться. Нерідко військовослужбовцям докоряють, говорить Куба. Бувало, що від чоловіків, що від жінок, ну, від дружин, від матерів, і цей, що да, я такий здоровий хлоп, і я в даний момент тут, а ти мою дитину там, чи мого чоловіка хочеш відправити на, ну, так як я. Після цього всього пройдено, змінною психікою в мене трошки, ну, я стараюсь здержуватися. Знаєте, ну, якось так, ну, тяжело і обідно, і, ну, якось воно падає десь щось в тобі. От. Як на мене, мені кажеться, виконати бойове завдання мені легше, ніж вручити оповіщення і об'яснити людині, як воно і що должно відбуватися. З 14 по 16 рік Куба воював у складі 79-ї бригади. Потім служив у цьому ж військовому комісаріаті. В 2020-му перевівся до 28-ї бригади. Поранення Куба отримав 3 квітня 2022 року в її складі. По групі Дмитра відпрацював танк. Вижили не всі, говорить чоловік. Через півроку лікування обмежено придатний старший оператор протитанкового комплексу «Корсар» за розпорядженням Генштабу продовжив службу у центрі комплектування за місцем проживання. Так трапилося, що вийшло, що ми стали, ну, ми не стали нікому обузами, ми не стали, ну, ні для кого нічим. Ну просто що, да, поранило, ну, допустим, в бойовому підрозділі я не можу вже виконувати ту функцію, що я раніше виконував. Так як я по спеціальності у себе підрозділ, я був, у мене підрозділ був противотанкістом. Дмитро не єдиний в центрі комплектування з бойовим досвідом та після поранень. Дивимося по ситуації, якщо людина, дивимося по стану здоров'я. Якщо людина здатна виконувати якісь завдання такі бойові, то несення чергової служби там цього, то залучаємо. Якщо людина не може до цього залучатися, то більш менш не таку складну роботу. Це саме там документація, ведення діловодства. Да, я не бойовий. Ну, якщо буде потрібно, і якщо вже аж буде все, я готовий хоч зараз зібратися і йти знову на той самий Бахмут, іти на Запорізькі, на Харківські напрямки. Я готовий. Для мене це немає нічого нового. Це я, ну, я просто розумію, що це мій обов'язок. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина. Миколаєвець Ігор Пацюк виступає на відкритому кубку Миколаєва самбо. Каже, з самого початку був налаштований оптимістично, хоча й більше практикує дзюдо. Спочатку відборовся на чемпіонаті України, посів 3-е місце. Потім я був в Одесі на відпочинку. Потім декілька тренувань поборовся і пішов на змагання. До та під час сутичок настанови отримує від батька, який за сумісництвом ще й тренер. А ось Олександр на турнірі представляє Очаків. Привели родителі, почали займатися, і далі вже самому понравилось. От уже займаюся на протяжении 5 років в цьому році. Мені подобається. Ну, змагання – це як день борьби, тільки багато людей. Колишній тренер хлопця Олександр Шерстюк пішов у Збройні сили України, каже батько Владислав. Тому тренуватись їздять до Миколаєва. Вже скоро як рік. 3 рази в тиждень їздимо, тренуємося. Ну, якби для дітей займатися будь-яким видом спорту – це добре. Олександр теж розповідає про свого тренера.
Я дуже сумую за нашими старими тренуваннями і дуже сподіваюся, що зустрітимось ще на коврі, вже після окончання війни. Відкриття заходу розпочалось з виконання гімну та парадної ходи самбістів і тренерів. Серед учасників не тільки хлопці, а й дівчата. В змаганнях приймають участь 120 учасників з міст Києва, Одеси, Вінниця, Миколаївська область, Очаків, Снігирівка, Одеська область, Арциз, Ананів. Ну, такі, значить, трьох вікових груп. Це молодші юноші, юнаки і юніори. В тих вагових категоріях, де 4 учасника, ми проводимо по колу. Змагання по колу – це мінімум 3 сутички кожен учасник, який в цій ваговій категорії, проведе. В інших випадках передбачена олімпійська система на виліт. Це перший турнір з самбо в Миколаєві з початку повномасштабної війни, говорить ініціатор заходу, президент обласної федерації Артем Олійник. Запрошували інших спортсменів, учасників з інших регіонів, або особисто в телефонній розмові, або виставляли на інтернет-платформі, писали, що Миколаїв кличе до себе в гості. Ми десь приблизно 3 тижні потратили на підготовку даних змагань. Призи для кожної з 10 вагових категорій в 3 вікових параметрах визначалися окремо. За перше місце буде даватися медаль, також буде даватися грамота і футболка з емблемою Миколаївської області самбо. За друге та третє місце грамота і медаль буде даватися. Є одно перше, одно друге і 2 третіх місця. Перемогу в своїй категорії здобув Єгор Пацюк, подолавши всіх суперників. Я боровся 3 сутички, враження добрі, ну, як майже звичайні, бо вже 10 років тренуюся, займаюся цим видом спорту. В командному заліку пальму першості вибороли спортсмени з Миколаєва, другий – збірна Одеської області, бронза в баштанки. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.